Усім привіт! В ефірі 36-й випуск Gadget News від сайту vinci.com.ua. З вами знову Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, підготувала для вас лише найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу гаджетів та електроніки. Вперед! За підтримки спільноти, чи знаєте ви? Днями стала відома нова інформація про майбутній флагманський процесор Snapdragon, який, скоріш за все, отримує ім'я 830. Як не дивно, повідомляється, що новий чіп стане наступником 820-ї моделі, поставка якої очікується вже найближчим часом. Очікується, що до моменту релізу Snapdragon 830 виробниками вже буде освоєний 10-нанометровий техпроцес FinFET, у результаті чого Qualcomm зможе частково або навіть повністю перейти на більш тонкі норми. У свою чергу цей перехід дозволить зменшити площу кристала, а головне – скоротити енергоспоживання. Так от, сьогодні ми б хотіли більш детально зупинитися на тому, що ж таке той техпроцес. Адже він хоч і не напряму, але впливає на продуктивність процесорів за рахунок конструктивних змін. Хотілося б зазначити, що техпроцес є загальним поняттям як для центральних, так і для графічних процесорів, які використовуються у відеокартах. А тепер розберемося у всьому по порядку. Основним елементом у процесорах є транзистори. Мільйони і мільярди транзисторів. З цього і випливає принцип його роботи. Транзистор може як пропускати, так і блокувати електричний струм, що дає можливість логічним схемам працювати в двох станах – включення і виключення. Тобто у всім добре відомій двійковій системі числення – з нулями та одиницями. Сам термін техпроцес – це, по суті, розмір транзисторів, а основа продуктивності процесора полягає саме в них. Відповідно, чим менші транзистори, тим більше їх можна розмістити на кристалі. Нанометр – це 10⁻⁹ степені метра, тобто 1 мільярдна метра. Щоб ви могли зрозуміти, наскільки мініатюрними є ці транзистори, наведу вам один науковий факт. Так от, на зрізі однієї людської волосини за допомогою зусиль сучасної техніки можна розмістити 2000 цих елементів. Найбільш поширеними зараз техпроцесами серед виробників мобільних чіпів є 14 та 10-нанометрові. Хоча президент з виробництва напівпровідникової продукції Samsung Кім Кінам заявив, що його компанії цілком підсилує чіпи на основі 5-нанометрового техпроцесу, тому що дана технологія не має фундаментальних труднощів. Він також поділився інформацією про те, що інженери компанії знайшли спосіб використання техпроцесу виробництва аж до 3,2 нанометрів. Ось ми і розглянули поняття техпроцесу. І якщо брати до уваги сучасні процесори, то кількість транзисторів у них вже давно перевалила за 1 мільярд. І я дуже сподіваюся, що ви хоч щось з цього всього зрозуміли, тому що я анічогісінько. У мене просто дуже розумні редактори. Цей день в історії гаджетів. 9 жовтня 2003 рік. У Діснейленді відкрився найдорожчий атракціон у світі з назвою Mission Space. Цей комплекс, розташований у парку розваг у Флориді, обійшовся компанії Disney у 100 мільйонів і став найбільш достовірним симулятором підготовки космонавтів, які доступні простому смертному. Реалізм досягається за рахунок того, що обладнання атракціону складається з майже точних копій тренажерів НАСА. Величезна центрифуга дозволяє всім бажаючим відчути на собі космічні перевантаження аж до 2,4G і трохи побути в невагомості. А ще відвідувачі отримують спецмісії і можуть спробувати впоратися з обов'язками бортмеханіка, пілота, інженера або навіть командувача корабля. 13 жовтня 2008 рік. В цей день було продано 1,5 мільйона екземплярів першого Android-смартфона. Ним стала модель HTC G1 Dream, яка була доступна для замовлення. У офлайн-продаж гаджет надійшов лише 22 жовтня, близько 2 мільйонів пристроїв. Для Google це був перший досвід створення смартфона на платформі Android, а для оператора T-Mobile це була перша альтернатива iPhone 3G. Телефон призначався для використання у мережах GSM, GPRS, Edge, UMTS та HSPDA. 14 жовтня 2012 рік. Фелікс Браумгартнер здійснив стрибок з висоти 39 кілометрів в рамках проєкту Red Bull Stratos. Спочатку стрибок був запланований на 8 жовтня, але його довелося перенести через погодні умови. Подія стала дуже видовищною. Вона широко висвітлювалася в засобах масової інформації і навіть транслювалася в прямому ефірі на YouTube, отримавши більше 8 мільйонів переглядів на момент завершення трансляції. До речі, у момент події було зареєстровано 4 нові рекорди. Найбільша висота стрибка з парашутом, найбільша дистанція вільного падіння, найвищий пілотований політ на стратостаті і найвища швидкість вільного падіння, яка склала 1357,6 км на годину. Hello.
Jabberwave. Speed 725. Showing Felix in a stable descent. Минулого тижня, представляючи нові смартфони Lumia під управлінням Windows 10, корпорація Microsoft, за словами працівників сайту Computer World, заявила про їхню здатність замінити повноцінний комп'ютер, навіть якщо такий користувача вже є. Так, вони замахуються на те, що їхній смартфончик замінить ваш комп. По суті, такій моделі використання сприяє не лише операційна система Windows 10, але й спеціальна док-станція, що дозволяє підключати до смартфонів Lumia з портом USB-C повноцінну клавіатуру, мишу і дисплей з інтерфейсом DisplayPort. Крім того, наявність трьох портів USB 2.0 повинна дозволити док-станції працювати із зовнішніми накопичувачами даних. Дисплей також можна підключити через HDMI-порт. В будь-якому випадку підтримується роздільна здатність до 1920x1080 пікселів або 1920x1200 пікселів. Смартфон Acer Jade Primo, який також працює під управлінням операційної системи Windows 10 Mobile, був представлений на вересневій виставці IFA 2015 у Берліні. Вже тоді повідомлялося, що в комплекті з ним будуть поставлятися зовнішня клавіатура, миша і док-станція. Разом з функцією Continuum, що є однією з ключових особливостей нової мобільної операційної системи Microsoft, ці аксесуари дозволять у разі необхідності перетворювати пристрій в практично повноцінний ПК, як і у випадку зі смартфонами Lumia. Тепер же цю інформацію у своєму офіційному твіттері підтвердила і сама компанія Acer. Китайський виробник Meizu, що планував вихід свого нового флагманського смартфона Meizu Pro 5 на 12 жовтня, оголосив про відстрочку релізу у зв'язку зі стихійним лихом. Про те, як саме Meizu спробували згладити негативний ефект від цієї звістки, має стати повчальним прикладом для багатьох компаній світу, в тому числі і дуже іменитих. Всі, хто оформив попереднє замовлення на Meizu Pro 5, отримують безкоштовне страхування девайсу від нещасних випадків. Покупці 32-гігабайтової версії смартфона отримують у подарунок гарнітуру вартістю $20. А тим, хто заплатив за Meizu Pro 5 64 гігабайтами флеш-пам'яті, подарують, крім гарнітури, купон на $20 для покупки додатків у інтернет-магазині. От би всі так. Розробників Bang & Olufsen слід привітати. В наступному місяці датській компанії виповниться 90 років. Для комерційного підприємства це велике досягнення. На честь даної події фірма створила унікальну колонку. Новинка потужністю 8200 Вт називається Beolab 90. Важить виріб 137 кг. В основі аудіосистеми 18 динаміків і підсилювачів. Реліз відбудеться в середині листопада. Колонка легко адаптується під акустичні особливості приміщення, а керувати Beolab 90 можна за допомогою смартфона. Єдине але – це вартість девайса у $40 000 США. Стало відомо, що ZUG, дочірній бренд компанії Lenovo, готує до виходу нову модель смартфона з верхньою панеллю корпусу, здатною повертатися на 180 градусів. Оригінальна конструкція дозволяє робити відмінні селфі на основну камеру, яка, як відомо, зазвичай має кращу матрицю і значно якіснішу оптику. Нарешті велика таємна мрія багатьох юзерів, в тому числі моя, збулася. І не кажіть, що ви не робите селфі. Зовні цей апарат схожий на еплівський iPhone 6s, хоча цим грішать і більші мениті виробники. Під екраном смартфона можна помітити кнопку прямокутної форми. Можливо, в неї вписаний сканер відбитків пальців. Як очікується, нова флагманська модель від ZUG буде побудована на базі потужної однокристальної системи Qualcomm Snapdragon 820 і вийде вже на початку наступного року. Якщо ви думали, що презентації Google і Microsoft стали останніми гучними анонсами у цьому році, то ви забули про компанію Xiaomi, яка входить до п'ятірки найбільших виробників смартфонів і яка також готується вивести на ринок наступника свого флагманського смартфона Xiaomi Mi 4. Днями китайський виробник опублікував тизерне зображення, що запрошує на захід, намічений на 19 жовтня поточного року. До речі, про анонси. Наприкінці минулого тижня в мережі з'явилися чутки про те, що компанія Pepsi збирається вийти на ринок смартфонів. І схоже, що ця інформація повністю підтвердилася, і його презентація відбудеться вже 20 жовтня в Пекіні. Ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо наступним виробником смартфонів буде компанія Pampers.
На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, а також коментуйте. Ми все читаємо. До зустрічі!